Брати участь у таких змаганнях дозволяється тільки досвідченим спортсменам, щонайменше зі званням кандидат у майстри спорту. Професійні бої зобов'язують атлетів бути готовими до неабияких навантажень. Туди ти, скажімо, комусь спортсмену, якого немає за спиною ні опиту, немає нічого, ну просто не бажано, бо він, допустим, якби не витримає. Вихованцям Хмельницької академії змішаних бойових мистецтв «Дамаск» Олександру Горшечніку та Максиму Пашкову спортивного досвіду та витримки не позичати. Обидва цілеспрямовані та мріють про спортивну кар'єру. Максим вкотре брав участь у професійних змаганнях, а Олександр – уперше. Я дуже хвилювався і за нього, і за Максима, як це все-таки не виступати. Але за Сашу, більш за все, він перший раз. Я переживав, як він себе поведе в восьмигольник. Не знав, як він там, що там. Коли ти виступаєш в ринзі чи на татамі, це одне. А коли ти виступаєш в восьмикутнику, це все по-другому. Там тікати нема куди. Та попри хвилювання наставника, із завданням дебютант впорався на відмінно. Саша була задача, якби в партер не лізти. Він якби тримався, все-таки його в партер перевели, але Саша перейшов на фулмаунт, на площу зверху, і вже в партер його розбив. У суперника Максима Пашкова, молдованина Андрія Чубатару, домінувала ударна техніка. Коли довелося боротися в партері, той не встояв. Ми Максима так тренували, щоб Максима була задача його з ним не битися в стоячки, а привести його в партер. І вже в партері вже Максим його вже мав його перемогти. Ну так і Максим зробив, Максим в партері привів і зробив йому удушаючу гільйотину. І цим суперник його здався. Наставник переможців їхніми результатами задоволений, впевнений, завдяки працелюбності та цілеспрямованості досягнуть і більшого. Запитань до хлопців немає. По підготовці це двоє учнів у них, які дійсно працюють, які мають в собі мають мрію, до якої вони йдуть. Кожної людини має бути мрія, до якої вони хочуть йти. Якщо ви свої мрії зрадите, я рахую це неправильно. Я думаю, що ще пару років і ми вже побачимо на таких турнірах, як Bellator або навіть UFC. Все можливо. Ярослава Іщенко, Юрій Чорний. Для інформаційного випуску.